Петя! Петя, фут! Це єгра, єгра ця! Я відом, фусай гріве! Кайф! Петя, Леонелі! Петя! Петя, вилирай! Грибо. Ти що на сухесника з хостку на біне, папа небі, не бі па небі. Така баба. А не. Я в фумі вже стали. Та мала. Я там ful tako, ще що глахом, tako чи фіно. Та не нелі мал превеч ми обугліва. Ми я тали пітя. Пітям. Кири звук си. Пітям. Пітям. Зазвучало фото.